Сотні років поневолення, геноцид, війни, національно-визвольні рухи, революції. Україна відзначає 33-ю річницю незалежності. Запитали у миколаївців, що для них означає незалежність. Для мене незалежністю є, коли ти можеш робити те, що ти хочеш у власній хаті, як то кажуть. Тобто відчувати те, що ти не обмежений, те, що ти маєш право робити те, що ти забажаєш. Я відчуваю себе незалежним в Україні, я відчуваю себе вільною людиною. Усе визначає, а як? Ну, вільними будь, рішати самим все за себе. Ну, як бути вільним незалежною країною? Все прописано вже в Конституції, там і унітарність, все вказано добре. А особисто для нас, особисто я вважаю, що моя свобода не повинна заважати іншим. Ну, бути в рамках закону і на благо ближньому. Та відчувати себе вільним в вільній країні, де я можу робити те, що я захочу, де я можу обирати того, кого я хочу, де я можу обирати собі роботу, яку я собі хочу. Вступати в університет, де хочу. Коли країна має свої кордони, приймає рішення суспільно-політичні та глобально-політичні сама. Звісно, свобод стало трішки менше, але це зв'язано з війною. Я особисто це розумію. Незалежність – це коли вас ніхто не чіпає всю вашу історію, мені здається, так. І коли вас ніхто не захоплює. Коли ваші землі є офіційно самостійними. Коли ти живеш у своїй вільній країні, не знаю, і відчуваєш себе якось вільно, і знаєш, що тебе чекає якесь майбутнє в твоїй рідній країні. Хотіла, щоб отіх, там, де вони там на краєчку прийшли до нас, щоб їх вже не було, і так можна було б ще краще почувати себе незалежно. Це незалежність думок, помислів, незалежність, коли ти маєш вільний вибір, вільний вибір пересування. Ну, у нас взагалі зараз, я не знаю, що в нас залишилось від незалежності. Ми переселенці, які ми незалежні? Ми залежні від всього, від обставин, від виплат, від вимог, від законодавства, від всього. Маю права. Десь вони виконуються, десь, може, не дуже, але в основному так. Голову поклала, якщо молодша була. Ну, я українка, Україна – держава. І люди тут незвичайні, і вони повинні мати свою країну. Ви відчуваєте себе незалежною в Україні? В Україні, да, зараз відчуваю завдяки тому, що наші воїни цю незалежність якби, нам дають, боронять її. Це свобода, по-перше. Тобто я себе вільно почуваю. Ну, не роблю, що хочу, тому що це вже анархія.